Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про субсидії з заступником директора департаменту соціального захисту Людмилою Мусіякою та заступником голови Сумської обласної організації Українського об'єднання патріотів УКРОП Олегом Шестаком. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Нібито незабаром Новий рік, проте тема у нас зовсім не новорічна, не святкова, тема така от нагальна, да, тема актуальна. Пане Олеже, от з представниками УКРОПу ми говорили на різні теми. І про газ, і про те, що турбує людей, і про те, як захищає УКРОП інтереси людей. Чому сьогодні говоримо про субсидії? Збільшилась кількість звернень до вашого офісу? Чому от саме ця тема? УКРОП системно займається вже на протязі там, 2 останніх років підтримкою в наданні субсидій, роз'ясненнями щодо надання субсидій. І люди до нас звертаються з різних питань. У кого забрали субсидію, кому не дали субсидії, не нарахували. І ми проводимо консультації з цих питань. Подекуди можемо звертатися до суду за захистом прав людей. Останнім часом люди прийшли з запитанням, принесли з собою платіжки, і все чаще люди приходять, задаючи питання. В платіжках виникли 3 стовпчика. Це нарахована, обов'язкова частка і до сплати. Люди на сьогодні не розуміють, який саме платіж треба їм сплачувати. Бо в цих стовпчиках, як правило, різні суми коштів вказуються. Ми почали в цьому питанні розбиратися і виявилося, що 17 жовтня Кабмін прийняв постанову, якою вкотре змінив правила нарахування субсидій і, як у нас водиться, не на користь людей. І така ситуація склалася, що люди, які невірно будуть сплачувати по цим платіжкам, можуть отримати восени в квитанціях побачити борг по надавачам послуг. І цей борг може бути доволі серйозний, це 1000 гривень. Але ж є ще одна загроза, бо якщо не буде сплачуватися правильно по платіжкам, у людей може виникнути заборгованість вже на сьогодні і буде призупинено надання субсидій вже взимку. Тому ми звернулися, чому взагалі виникло це питання? Бо люди звертаються за допомогою до, там, хто сплачує через банк. В банку на сьогодні неправильно їх консультують, вказують не ту суму, яку потрібно платити. Надавачі послуг теж неправильно людей консультують з приводу оплати. Тому у нас вже останнім часом налагалася дуже тісна співпраця з Департаментом соціального захисту обласної державної адміністрації. На наше щастя, там люди компетентні, розбираються в питанні і консультують. Тому нам дуже приємно, що сьогодні Департамент соціального захисту не так, як в місті Суми. Бо, розумієте, люди, працівники департаменту, які отримують кошти з держави, тобто за наші з вами кошти, да, з бюджету, їх задача, ми вже на цьому акцентували увагу, що їх задача – допомогти людині отримати субсидію. От цим займається обласний соцзахист. А міський соцзахист – займається тим, щоб у людини забрали субсидію. Розумієте, в чому різниця? За, що та структура, що міська, що обласна, що міська, вони працюють всі за бюджетний кошт. Але перші розуміють своє значення, що вони повинні допомогти людині, розказати, як правильно платити, надати таку консультацію, щоб людина отримала субсидію. А міський соцзахист робить все для того, щоб людині не дали субсидію. Тому ми звернулися за роз'ясненнями, і сьогодні, я вважаю, що дуже правильно і своєчасно, ми вийшли на цю передачу для того, щоб сумчанам розказати, та й не тільки сумчанам, бо нам дзвонять із Глухова, нам дзвонять із Шостки. З усієї області до нас, в нашій партійній організації приходять люди за консультацією, як же правильно сплачувати, щоб не забрали субсидію.
і щоб не отримати борг. Тому сьогодні ми от у вас... Ну, да, потрібно. Тому ви сьогодні в студії як фахівець, да? До вас звертаються не лише просто люди, до вас звертаються політики різних рівнів, до вас звертаються керівники різних рівнів. Але все ж таки, пані Людмила, коли сьогодні ми заговорили, от пан Олег сказав про ці платіжки, от ви як фахівець, розкажіть нам детальніше, що це за цифри в платіжках, як людині дійсно розібратися з цим папірцем, да, в якому написано багато-багато стовпчиків, яку суму треба сплачувати, на що звертати увагу? Такі колонки були завжди. Так. Обов'язок підприємств-надавачів послуг вказувати розмір обов'язкової частки платежу був завжди. І він такий був в усіх платіжках. Просто раніше, до жовтня цього року, в постанові Кабінету міністрів не було такої фрази, що громадянин, якому призначено субсидію, зобов'язаний сплачувати обов'язкову частку плати. Це перше речення абзацу. Далі йде уточнення. Якщо фактична вартість нарахованої послуги менше, ніж обов'язкова частка, то людина сплачує фактичну вартість, тобто менше, ніж обов'язкова частка. Якщо є зекономлена субсидія в попередніх місяцях, то людина має право в наступних місяцях протягом опалювального або неопалювального сезону використати ту субсидію. Це все є уточнення, але форма платіжки, яку ви тримаєте в руках, яку я тримаю в руках, люди наші бачать, майже не змінилася. В деяких, наприклад, обленерго платіжка і Сумигаз збут. Рекомендований платіж ще додався. Рекомендований платіж до субсидії не має ніякого відношення, ми про нього говорити не будемо, але додалася з самого початку рядочок чи колоночка про те, перерахунок повернення коштів станом на 1 жовтня. В тій платіжці, яку ви тримаєте, її немає, а от в квитанції обленерго вона є. Це ті кошти, які за підсумками неопалювального сезону були повернуті до бюджету за перерахунком. І якщо в тій графі є якась цифра, то, звичайно, ці кошти вже повернуті, вже вони списані з рахунку. Далі йде колонка «Переплата» на звітну дату, нарахування, субсидія, пільга, обов'язковий платіж до сплати, рекомендований платіж. І людина повинна в усіх цих цифрах розібратися. Я розумію, наскільки важко, тому що звертаються не тільки до політичних партій, а перше це звертаються до органів соціального захисту, звичайно. І якщо не отримуючи роз'яснення на містах, то, звичайно, сумчани йдуть в обласний департамент, оскільки ми знаходимося тут, в Сумах. Звичайно, шосткінці, глухівці до нас не приїжджають, можливо, в телефонному режимі консультуються, бо в нас працює гаряча лінія. А от сумчани, чесно кажучи, до департаменту обласного просто делегаціями від будинку. Добре, оця фраза, оця колонка – обов'язкова частка чи обов'язкова плата. Та? Чи завжди потрібно сплачувати саме цифру, яка написана в цій графі? Не завжди. Ще раз повторюсь, є три моменти. Якщо людина використовує послуги, які обліковуються лічильниками, а мова йде зараз саме про ті послуги, які обліковуються лічильниками, використала послуг у межах соціального нормативу, на який призначена субсидія, на кожен вид послуг він свій, то, як правило, необхідно сплачувати обов'язкову частку плати. Якщо послуг використано на суму менше, ніж обов'язкова частка, я зараз на цифрах скажу, то треба сплатити фактичну вартість нарахованої послуги. Наприклад, водопостачання. Норма споживання 4 куби на місяць. Людина використала 1 куб. І це вартує менше, ніж обов'язкова частка плати. Я буду дуже приблизно говорити. Наприклад, використали на 20 гривень, обов'язкова частка 40 гривень, то треба сплатити 20 гривень. І тоді на субсидію ми взагалі не звертаємо уваги. Ми її тоді вважаємо, що немає. Але ж спочатку, коли ми розраховували субсидії, спочатку визначається обов'язковий платіж. Тобто це 40 гривень – це є обов'язковий платіж. А людина сплачує вже менше. Тобто за доходами людина сплачує, ну ми визначили, що вона повинна сплачувати 40 і може сплачувати 40 гривень, а вона сплатить 20, тобто вже це вже менше, ніж обов'язковий платіж. Якщо людина використовує 3,5 куби в місяць,
то, звичайно, треба сплачувати обов'язкову частку, тобто в межах соціального нормативу. Якщо поза межами соціального нормативу, наприклад, 5 кубів, є нарахування за 5 кубів, є субсидія, яка розрахована, виходячи з соціального нормативу 4 куби, і є різниця між ними, то тоді треба одне від іншого відняти і сплатити те, що вийшло. Тобто це буде більше, ніж обов'язкова частка. Я розумію, що складно, але так було до 2014 року. Саме так було, і зараз ми до цього повернулися. Так, ну, практика, мабуть, показала, що так потрібно. Тому що декілька років поспіль за рахунок субсидії люди не сплачували взагалі комунальні послуги. Тобто субсидія була така, що покривала та нарахування повністю, і люди не сплачували. Ну, не може бути такого, що допомога від держави надає, ну, виключно покриває абсолютно все. Є обов'язковий платіж, який визначається відповідно до доходів. А, Людмила Петрівна, тобто, якщо я вірно зрозуміла, оця остання колоночка до сплати, фінальна, так би мовити, сума, вона взагалі не береться до уваги. Тобто людина, отримавши таку платіжку, вона повинна перевірити все. Рекомендуємо так, повинна перевірити все, навіть наявність переплати, яка є на сьогоднішній день чи на початок опалювального сезону. Я поправлю пана Олега, який сказав, що в наступної осені перерахунок по фактичному споживанню послуг робиться по закінченні кожного опалювального або неопалювального сезону, двічі на рік. Робиться він організаціями-надавачами послуг у червні місяці, травні-червні, після закінчення зимового періоду, і у жовтні-листопаді, після закінчення літнього періоду. Двічі на рік, це знову ж таки після внесення змін до постанови. Раніше це було тільки по закінченню опалювального сезону, літній період не враховували. Зараз двічі на рік. А пан Олег сказав про те, що якщо люди будуть невірно сплачувати кошти, так, от за платіжками, тобто невірну суму перераховувати, то можна отримати, ну, ми зараз про це говоримо, за підсумками і перерахунками, можна отримати великі борги. Це таке може бути? Може як це бути? Може вплинути згодом на отримання субсидії і як взагалі уникнути такого може моменту? Бути. На що звернути увагу? Ми це побачили вже в цьому жовтні, коли після закінчення неопалювального сезону за гарячу воду були великі перерахунки, і людям виставили, ну, борги в розмірі там 300 гривень, 400, різні. Але, ну, в таких, більше тисячі я нікого не бачила, але в таких рамках виставили заборгованість, це перерахунок за невикористану субсидію, за несплату обов'язкової частки вчасно, і з'явились такі борги. Що це тягне за собою? Якщо є заборгованість, то на наступний період субсидія не призначається. І департамент соціального захисту чи управління на місцях повідомляє людину про те, що є заборгованість, коли ми аналізуємо справу, отримуємо інформацію про борги, дає 2 місяці або на сплату, або на укладення договору реструктуризації, і якщо протягом 2 місяців такі дії заявником зроблені, то субсидія призначається чи з травня, чи з жовтня, так, поновлюється. Це один момент. Тобто є тут такий люфт, 2 місяці людині дається можливість оплатити наявну заборгованість. Інший момент. Сьогодні, якщо людина не сплачує обов'язкову частку, а повинна це робити, тобто треба її сплачувати, але людина за рахунок субсидії вроді би вважає, що їй не треба платити, то організація надавач послуг, яка аналізує своєчасність і повністю оплати, має право подати людей, які мають заборгованість по сплаті обов'язкової частки 340 гривень і 1 копійку, тобто більше ніж 340 гривень, на припинення субсидії до органів соціального захисту. Ну, це, вибачте, якщо за тепло можна місяць не заплатити, в принципі, два місяці і лишитися без субсидії. Якщо це ту платіжку, яку ви тримаєте, там обов'язкова частка плати 250 гривень, тобто 2 місяці. У мене платіжечка за обленерго, там
13 гривень обов'язкова частка плати, це на 10 місяців вперед, тобто чи на 20 місяців вперед. Ну, різні. Угу. Тобто кожна організація, яка отримує, має одержувача субсидії, отримує інформацію щодо його сплати, не сплати, угу, щодо його субсидії, повинна аналізувати. Тобто, що порадити? Краще обов'язкову частку сплачувати, незважаючи ні на що. Краще, ну, не бачучи... Хай виникне переплата краще. Не так? Бачучи квитанції, я всім, ну, багато телефонних дзвінків, угу, надходить, не бачучи квитанції, яка прийшла сьогодні, я всім громадянам рекомендую сплачувати обов'язкову частку платежу і менше тільки тоді, коли нарахування менше. А чи є гарантія, що тоді ту переплату, яку заробить людина по завершенні, по перерахунку, її повернуть? Звичайно, є гарантія. Ми вже бачимо, у людей на рахунках є переплати. Це переплати і за рахунок субсидії, в тому числі, і за рахунок сплати своїх власних коштів. Вони нікуди не діваються, ці кошти. І зараз, у кого є переплата за рахунок власних коштів, люди мають право нею скористатися і погашати обов'язкову частку плати. Тобто загальна порада для всіх – оплачувати те, що вказано в графі «обов'язкова плата». Загальна порада, не бачучи квитанції. Не бачучи квитанції. А якщо підсумовувати все, про що ми говорили, пане Олеже, я так зрозуміла, що все одно в кожному випадку це індивідуальний підхід, індивідуальна робота. Наскільки я так розумію, саме цьому люди приходять не лише в департамент, люди приходять до вас. Наскільки налаштовані активно працювати і співпрацювати далі? Дуже важливо, щоб людина отримала фахову пораду, бо це від фаховості залежить доля і її субсидій, і її власних коштів. Бо сьогодні люди не настільки багаті, щоб переплачувати приватним компаніям кошти, щоб у них там були кошти на рахунку, бо йде Новий рік, і людина краще щось до новорічного столу собі... Дуже важко розібратися. Влада на сьогодні, ми чуємо про прозорість, але зрозуміти пенсіонеру, розібратися в оцих ось розрахунках дуже важко. І я тут, ну, тут нема що додати, бо кожна платіжка індивідуальна. Я б там три загальних окремих правила б відокремив і про них хочу сказати. Перше. Це коли стопчик нараховано менше обов'язкової плати. Тоді треба сплачувати стопчику те, що нараховано. Якщо стопчик нараховано дорівнює обов'язковій платі, це буває рідко, але таке теж трапляється, то треба обов'язкову плату. В разі, якщо стопчик нараховано більше, ніж обов'язкова сплата, тоді ми порівнюємо стопчики обов'язкова сплата і досплати. І дивимося, якому стопчику більша сума, ту і платимо. Але ж отак от, якщо розповідати на слух, людина може й не сприймати цю інформацію, тому по телефону дуже важко. Нам, коли теж телефонують, ми кажемо, дайте або по вайберу скиньте нам, будь ласка, фотографію платіжки, бо ну, на слух дуже важко розібратися. Але розбиратися треба. І я розумію людей, сьогодні у нас буквально перед передачею приходили в партійний офіс люди, і вони кажуть, ну, будемо платити, що платимо, а там, якщо вилізе борг, в літній період ми його заплатимо. Це право кожної людини так думати, але ж, якщо 2-3 тисячі гривень буде потім, бо ми зараз бачимо опалення, так от, якщо 200-300 гривень не доплачувати або по пів тисячі, то на весну можна отримати, так це ж тільки по опаленню. А ще у нас є водовідведення, водопостачання, електроенергія, газ. І по кожному надавачу послуг, якщо не доплачувати, то для пенсіонера, наприклад, у якого пенсія там 1200 гривень, і він отримає борг в 3-4 тисячі гривень. Як його гасити? Пане Олеже, а до вас до офісу приходять з такими питаннями. Ви, звичайно, люди похилого віку, чи сьогодні такого роз'яснення потребують всі? Ви знаєте, якщо раніше приходило виключно пенсіонери в більшій своїй частині, то зараз уже приходять люди і там 30, 40, 50 років. Бо коли стає питання оплати,
і люди не хочуть переплачувати, зрозуміло, що приходять всі. Ми ж бачимо ситуацію. Завод Фрунзе на межі банкротства, люди судяться по заробітній платі. Так, рівень життя падає. І зрозуміло, що якщо людина свою кожну копійку береже, то вона не хоче або бути, отримати борги, або переплатити, або щоб у неї... лишитися без послуг. Так ви ж розумієте, що потім ні соцзахист, ні ми людині не допоможемо, бо ці борги будуть законні, і ми навіть в судах, або як би не хотів там соцзахист допомогти людині, ми не зможемо цього зробити, бо надавачі послуг ці гроші заберуть. Бо коли держава забере субсидію, невикористані кошти, теплоенерго, приватна структура, Сумигаз, приватна структура, і люди залишаться один на один з цими приватними структурами. І ви ж розумієте, Сумигаз багато не розмовляє. Проїхали, пломбу поставили, потім людині треба буде ще за підключення газу заплатити, а потім ще вивернуть, скажуть, лічильник установи. Або обленерго прийде, відріже світло і скаже, і штрафи, так. Да. Тому сьогодні, чому я вважаю, що дякуючи от департаменту соцзахисту, що ми вийшли на цю передачу, що ми проводимо роз'яснювальну роботу серед людей, тому що це дуже важливе питання. Ну от на сьогоднішній день, наскільки вистачить запалу вирішувати ці питання? Чи готові ви далі працювати, а департамент соцзахисту на співпрацю? Тобто є люди, які, бачите, ви один одному допомагаєте, виходить так. Я вважаю, що це взагалі нормальна цивілізована практика, коли департамент соцзахисту, і хочу за це подякувати, любі шанси використовує, аби донести правильну професійну думку про нарахування там субсидії або сплату до людей. У нас от буквально ми випустили сюжет на телеканалі на вашому по сплаті. Правильній сплаті по платіжкам. І у нас от буквально за четвер-п'ятницю тижня, що пройшов, 50 людей. 50. Прийшли до нас у офіс. Тому ми намагаємося, от у нас є юридичний відділ, от скільки у нас юристів є, стільки ми і надаємо послуг. Ми сьогодні, четвер-п'ятниця, кожної неділі ми виділяємо, наш юридичний департамент буде працювати виключно на роз'яснення і на прийом людей, які не можуть розібратися з оплатою. Тому четвер-п'ятниця, офіс партії «Укроп», запрошуємо всіх, у кого виникають питання. Я так розумію, Людмила Андріївна, у вас це весь тиждень трошки, відкриті двері. Трохи знімемо навантаження на департамент. На нас, але абсолютно у нас немає такого обмеження. Ми приймаємо кожного дня в робочий день. Абсолютно цього немає, щоб ми там обмежували якісь дні чи години. Є з 8 до 5-15, ми до 17-15 працюємо. Багато політичних партій зараз, субсидії – це саме актуальне питання на сьогоднішній день. Багато політичних партій опікуються цим питанням, телефонують нам. І ви всім допомагаєте, звичайно, ви відкриті. Звичайно. Головне для людей. Звичайно, працювати. Звичайно. Тому не уточнюючи назву політичної партії, політичної сили, ми абсолютно всім готові допомагати, аби це було на захист наших громадян. Я вам дякую, панове, за сьогоднішній відвертий ефір. Цікаву, корисну інформацію для людей. А в передень святкових заходів, святкових днів вам бажаю якомога більше приємних подій. А нашим глядачам все ж таки зуміти розібратися з тим, що в них є, з тими проблемами, з тими питаннями. На сьогодні все. Хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні була заступник директора департаменту соціального захисту Людмила Мусіяка та заступник голови Сумської обласної організації Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Олег Шестак. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.